дня. Доброго дня. Українська мова дуже важка мова. Але я вчився українську мову один рік і 6 місяців. Мене звати Blessing Kahoka. Я зі Зімбабве, Південна Африка. Я зараз навчався комп'ютерна інженерія. Це важливо, добре знати українську мову. Коли ти живеш в Україні, тому що це допоможе розуміти країни, людей, звичаї.